Понад 6 тисяч мешканців відтепер отримуватимуть ще більш якісні медичні послуги. У селі Бурсуки на Тернопільщині відкрили сучасну амбулаторію первинної медико-санітарної допомоги, яка була вкрай необхідна громаді. Первинна медицина має розвиватися, і в нашій громаді багато жителів, які потребують медичної допомоги. У нас працювала вже амбулаторія загальної практики сімейної медицини, і лікарі, звичайно, давали допомогу, але нове приміщення – це є нове приміщення. У цьому медичному закладі вимірюватимуть артеріальний тиск, проводитимуть лабораторні дослідження та надаватимуть невідкладну допомогу. Забезпечення амбулаторії досить глобальне, я би сказав, включає і аналізатори цифрові, це клінічні аналізатори, біохімічні аналізатори, для визначення з метою, які дозволять визначати широкий спектр аналізів. Саме тут, в цю амбулаторію, можна звертатися, це новозбудоване приміщення, всі жителі громади можуть звертатися і тут проводять вакцинацію. Крім того, створений графік в цій амбулаторії, що в кожен населений пункт громади буде виїжджати лікар разом з медсестрою для проведення вакцинації. Розпочали будівництво амбулаторії у квітні 2019 року. Загальна вартість робіт склала понад 8 мільйонів гривень. Це кошти як з державного, так і місцевого бюджетів. Представники влади зазначають, відкриття медустанови у цьому селі – приклад успішного впровадження реформи децентралізації. Нова амбулаторія, яка дасть роботу 11 лікарям, які тут постійно будуть працювати. Але робота – це мінімальне, що буде забезпечено в цій амбулаторії. В цій амбулаторії буде надаватися послуги для здоров'я жителів даної громади. В цілому піде на користь і на якість обслуговування тими працівниками, які будуть надавати ці медичні послуги для жителів.